Коли Святослав Рихтер приїздив до нас в Луцьк з концертом, ми йому могли запропонувати тільки новеньку Естонію. Але це в нього не викликало великого ентузіазму. І ми в той час навіть не могли мріяти про Бехштайн. Але сьогодні у нас є можливість, щоб здійснити нашу давню мрію. Більшість, якщо не всі, музичні партітури, музичні твори різних жанрів, вони, як правило, передбачають не тільки участь, а окрасу звучання саме рояля. Моя давнішня мрія, щоб при Волинській обласній філармонії був створений професійний симфонічний оркестр. А в новому залі стояв концертний рояль Бекштейн. Доброго здоров'я, шановне товариство. Володимир Рунчак, композитор, наш гість. Сьогодні ми розмовляємо з паном Володимиром на такій розкішній терасі Волинського телебачення, з якого відкривається такий прекрасний ландшафт, силует старого міста. І от поки його не забудували, там не з'явилися в тій заплаві багатоповерхівки, бо така загроза у нас існує. Ми хочемо порозмовляти про справи музичні. Пане Володимире, наскільки я знаю, власне, до цієї ідеї Бехштейну, так, в нашому концертному житті ви були причетні, і чи не ви були генератором власне цієї ідеї? Ну, кілька слів з цього. Так, ну, в першу чергу, пане Василю, дякую вам за запрошення в студію. Радий поспілкуватися з вами, з своїми друзями вилинянами і вашими телеглядачами. З приводу концертного роялю, то, звичайно, обласний центр Луцьк не може не мати концертного інструменту. І в розмовах, які тривали періодично з директором Волинської обласної філармонії Сергієм Єфімінком, ми про це говорили. І я, власне, привів досвід Харкова, як Харків купував інструмент для себе. І мені розповів про це їхній директор філармонії Юрій Янко. Вони оголосили подібну ініціативу. Я, власне, вперше з такою ідеєю тоді зіштовхнувся, і це спрацювало. Ну, Сергій Іванович казав, ну, Харків – це ж велике індустріальне місто, це ж мільйонник і так далі, і так далі. Ну, але, видно, воно проросло. Тому що вони збирали, наприклад, по клавішам, по нотам. От завод купує якусь струну, наприклад. Там. Да, бізнесмен купує якусь педаль, ліву чи праву. Так, там, ну і так далі, і так далі. І це спрацювало, вони мають прекрасний безендорфер. Це Стенвей, безендорфер, Бехштейн. Значення великого немає, це є чудові фірми по виробництву роялів, самі престижні. Так. Ось, тому Луць, звичайно, мусить мати такий концертний інструмент. Я з вами цілковито погоджуюся, і ми всіма можливими способами намагаємося цю думку імплантувати в свідомість лучан, які хочуть, власне, цю європейську традицію, той дух європеїзму підтримати. Але як його можна підтримувати? Тільки такими, от, власне, здобутками високого цивілізаційного рівня. Крім фірми існує 150 років. І це незаперечне, так би мовити, незаперечне щось, власне,
в нашому музичному житті. І от хотілося, власне, щоб ця ідея була зреалізована. Мені що сподобалося, скажімо, в Німеччині, коли там спілка промисловості підприємців має, так би мовити, фонд на підтримку культури. Я подумав, що, скажімо, чому, скажімо, наші працедавці, які об'єднані, там, да, наші бізнесмени, своїми об'єднаними зусиллями не можуть, так би мовити, далі допомогти проінвестувати, власне, таку прекрасну ідею, таке прекрасне починання. Я так підозрюю, що, власне, те, що у вас життєвий шлях склався таким чином, що ви, власне, не пов'язані з фортепіанною музикою, так, а займаєтесь, власне, інструментарієм іншим, опікуєтеся, власне, акордеоністами, баяністами, можливо, це так само свого часу зіграло якусь роль? Адже та проблема, про яку ми зараз говоримо, відсутність нормального професійного інструментарію, вона була і тоді, коли ви закінчували училище, так? Ну, можливо, в меншій мірі, тому що була єдина країна, і можна було поїхати спокійно чи в Тулу, чи в Москву і купити там інструменти. Але справа в тому, що у нас була прекрасна своя фабрика в Житомирі. Житомирська фабрика випускала інструменти «Україна», які не були, скажімо, екстра-класу, але були досить нормальні для учбового процесу. Навіть так. Концертанти мали ці інструменти. Ну, а стосовно фортепіанної музики, то насправді я маю і фортепіанні сольні твори, і двохрояльні твори, і з оркестром. Просто я починав як баяніст, а зараз дуже для різних інструментів пишу музику. Так. Пане Володимире, з тої плеяди випускників училища, Луцького державного музичного училища, вийшло дуже багато цікавих, унікальних постатей. Та? Їх можна до сьогоднішнього дня захоплюватися їхнім колосальним потенціалом, рівно ж, як і вашим. І з тої плеяди, з ким ви підтримуєте сьогодні стосунки? Тому що я знаю, що дуже багато виїхало за кордон, дуже багато в Сполучених Штатах, хтось в Ізраїлі, але тим не менше ті, хто залишився тут, так само працюють дуже плідно і дуже потужно. Власне, да, в першу чергу я хотів би подякувати, задячуючи вашій передачі, всім тим вчителям, у кого я навчався і в музичній школі, і в музичному училищі, і своїм друзям, колегам, які тут плідно працюють. Ми разом вчилися, той же Віктор Тиможинський, той же Петро Шиманський. Ми разом росли. І це зараз гордість Волинського краю. Віктор очолює композиторську організацію, Петро Шиманський завкафедрою проводить прекрасний конкурс, завдяки якому Волинь звучить і не тільки в Україні, а й в світі. Це міжнародний конкурс, сюди приїжджають також учасники, конкурсанти з інших країн. Звичайно, і в Києві, і буває, що неодноразово зустрічаюсь із своїми колегами, і в різних країнах навіть. Я кілька років тому, наприклад, був в Астрахані, там піворкестра, скажімо, з України, і кілька людей просто закінчили Луцьке музичне училище. Так. Ну, це ще, як кажуть, до війни ще в тому світі. Так. Ви розповідали про біографію, одну унікальну біографію нашого Лучанина, так, який сьогодні в Ізраїлі керує симфонічним оркестром, так? Так, так. І буквально я йшов до вас зараз на передачу, я написав йому листа про те, що зустрів Товія Рібця, і вони хочуть якось, він хоче сконтактуватися з Львом Ерштейном. І він мені вже відповів, напиши йому мій емейл, ось я тобі даю, бо я спитався дозволу, чи можна йому дати. Так, мені пощастило у Льва Ерштейна отримати півтора уроки, як то кажуть, я поступив в училище, і він провів зі мною буквально, я скажу, 1-2 уроки і поїхав з Луцька в Білгород. От, а потім з Білграда він поїхав в Ізраїль і практично не мав якихось там тилів, так, грубо кажучи. Без рекомендаційних листів. Абсолютно, так. Угу. Ось, і йому пощастило. Він, правда, працював багато і на вулиці грав, і скрізь, і повезло йому. Зараз він очолює симфонічний оркестр Міністерства освіти Ізраїля. От, колектив дуже показовий. Він є провідним диригентом, а ще в нього є диригенти-репетитори, які проводять репетиції з різними групами. А він вже потім зводиться все, і вони мають прекрасні гастролі, вони мають записи дисків, вони мають в центрі Тель-Авіва офіс. Так. Я коли мав концерт в Єрусалимі, то, звичайно, ми побачились.
Це дійсно, це такий дуже відомий музикант, і я думаю, що Волинь також може ним гордитися. Якщо екстраполювати ізраїльську ситуацію на нашу українську ситуацію, як їм вдається в таких умовах колосальної напруги, так, і такого ворожого оточення, як їм вдається підтримувати такий хорошу таку тональність їхнього культурного життя? Як це вдається взагалі? Знаєте, 10 років тому приблизно я був в Ізраїлі, мав там концерт, а потім ще в Тель-Авіві, звичайно, було кілька концертів. Ось. І ми приїхали тоді в трьох, і двох солістів привіз із Києва. Це був Павло Фінюк і Гриньків, бандурист. Роман Гриньків. Роман, да. Гриньків, перепрошую. Знаєте, то вже пройшло десь приблизно тижнів два, може більше, після Дня Незалежності Ізраїля. І я спитався, чому у тих, які нас приймали, чому скрізь прапори? Ну це ж у нас два тижні тому був пройшов День Незалежності. На всіх машинах прапори, на всіх балконах, на всіх парканах прапори. Цю ситуацію можна екстраполювати на те, що країна живе в постійному очікуванні війни. Щосекундно може бути вибухи, терористичні акти. Власне, на жаль, те, що у нас зараз в якійсь мірі є. Тому ми маємо зрозуміти, що просто іншого виходу немає. Нас ніхто не перемістить на американський континент. Нам ніхто не пошле сюди своїх солдат, щоб вони тут гинули. Ми маємо зрозуміти, що так само, як Ізраїль, ми маємо захищатися, і у нас є абсолютно чіткий, на жаль, на довгі часи ворог. Так. Але давайте повернемося до концертів. Із Тель-Авіву перемістимося до Сполучених Штатів Америки. Ви на передачу принесли записи, які були зроблені в Сполучених Штатах. І, власне, про цей концерт, який у вас відбувався не так давно у Нью-Йорку, так? Ну, звичайно, я навіть і про нього, можливо, і мріяти не міг. Так просто склалися обставини, що я познайомився на кількох фестивалях з американським композитором, власне, з яким я і не був ні в товариських стосунках, ніяких. В кращому випадку він чув мою музику, я чув його, але ми не товаришували, скажімо, не листувалися. От, я навіть не мав його електронної адреси. Але сталося те, що сталося. Я отримав емейл, що він хоче провести в Нью-Йорку, на Манхеттені, в центрі міста практично. Наш спільний концерт – це 5 його творів, 5 моїх творів. Ми визначили дати мінялися, були організаційні всякі інші фінансові питання, проблеми, бо один музикант за стільки грає, за стільки не грає, той цей час зайнятий. Ну, звичайно, така технологічні складнощі були, але тим не менше концерт пройшов, це було в тенрі Культурал Інституту, брали участь відомі музиканти, у нього свої були музиканти, які грали його твори, у мене свої, тобто це є різні абсолютно. Ось. Але ну, цікаво, невеликий зал, приблизно на 100 місць, але для елітарної музики, для музики такого експериментального, можливо, або новаторського якогось змісту, величезні на 3000-4000 місць зали вони, може, і зайві. Тому я задоволений цим концертом, і я, власне, теж йому протягнув руку такої товариськості, і зараз на 4-му фестивалі Харків Contemporary, який відкривається 15 травня і буде тривати до 4 червня. Я запросив його і, відповідно, він там теж буде мати можливість представити відділ своєї музики. Так, а представляємо ми нашим телеглядачам фрагмент із цього твору, який звучав у програмі. Так, там було 2 фортепіанних твори, 2 саксофонних твори і 1 вокальний твір для сопрано. Власне, зараз я хочу запропонувати вам фрагмент твору, який називається «Привіт, МК». Твір присвячується одному з видатних композиторів-авангардистів, який нещодавно пішов в життя, Маурицію Кагелю. Це один із засновників такого інструментального театру. Мова йде про те, що музикант на сцені не тільки грає на інструменті, а також виконує якусь роль театральну. От, цей твір має 3 частини, але насправді він одночастинний, а поруч стоїть пульт, і там йде така гра, інтелектуальна гра з публікою, коли публіка очікує частини, насправді частин немає. Я думаю, що ми зараз знаходимося на такому етапі
розвитку інтелектуальної публіки, яка приходить на такі концерти, з якою можна говорити не тільки мовою звуків, а мовою знаків, мовою натяків, коли задіяно не тільки вуха, а інтелект і зір, і він дивиться, і це все разом може створювати таку додатковий інтерес до, власне, музичного як явища. Отже, твір виконує Ірина Портенко, це українська піаністка, яка давно вже виїхала в Америку, там має дуже таку славну кар'єру. Зрозуміло. Отже, будемо слухати, а потім знову будемо розмовляти тут, на терасі Волинського телебачення. А тепер ми знову повертаємося до Києва і до ще однієї ініціативи, до якої причетний пан Володимир. Це четвертий всеукраїнський фестиваль «День українського баяна і акордеона», Київський міжнародний марафон. Кілька слів про цю ініціативу, тому що в цій програмці я бачу масу талановитих виконавців, пане Володимир. Насправді це суцвіття наших молодих музикантів, за якими, я думаю, майбутнє українського баяна-акордеона. Ініціатива виникла 4 роки тому, коли розпочався перший фестиваль, всеукраїнський фестиваль «День українського баяна-акордеона». Він пройшов по багатьох містах і навіть і районних центрах України. Більше як 50 концертів відбулося, відповідно, в Луцьку також кілька було. Ну і, звичайно, в Києві ми це робили в рамках суботи і неділі, такий марафон з 12 до 21 години. Безперервно грали на наших інструментах з різних міст.
Тоді, відповідно, ще були і Луганські, Донецькі, Крим і так далі, і так далі. Ну, але я мріяв, скажімо, з позаминулого і минулого фестивалю, щоб на цьому фестивалі все-таки були присутні всі регіони України. І частково мені це вдалося. Вдалося, тому що були представники з Луганщини і Донеччини, які змогли виїхати, тому що там неможливо існувати, брали участь в наших концертах. А на жаль, виконавець із Криму поїхав на міжнародний конкурс, і в останню хвилину він не зміг приїхати. Тому інструмент наш завдяки таким концертам, таким акціям, концертам, майстер-класам піднімається з того такого кризового стану, в якому він опинився за багато-багато років. І тут є і об'єктивні причини, і суб'єктивні, на жаль, причини, за якими стоять конкретні особистості. Вони винні в тому стані поганому, який ми зараз маємо. Пане Володимире, чи та проблема, про яку ми говорили на початку нашої передачі, яка стосується інструментарію, чи вона так само присутня, власне, в тому середовищі, яке знаходиться під вашою опікою? Баяністи, акордеоністи, якщо, скажімо, там, коли йдеться про Бехштейн, то там ціни, звичайно, понад 100 тисяч євро. Якщо йдеться про великі концертні роялі, то які, цікаво, ціни зараз таких хороших професійних інструментів, з якими доводиться, так би мовити, у нас подібна проблема, точно така, як і у інших інструментів, на жаль. Україна не має фабрики по виробництву духових інструментів, відповідно, майстри на струнних інструментах також животіють, хоча є дуже талановиті майстри, які, інструменти яких ну, так, котуються, скажімо, в світі, в Верону їздять там, на виставки і так далі. У нас існувала фабрика, я вже говорив, у Житомирі, яка, як багато фабрик і заводів, була розграблена. От, частково вона існувала до останніх років, зараз припинила своє існування. Практично все, що ми можемо тут використовувати як інструментарій, це інструменти, завдяки яким ми годуємо інші країни. Або Росію, або Італію, або Німеччину, скажімо, там, Вольтмейстери, Піджині, або Юпітера і так далі, і так далі. І дуже сумно, що ті люди, на яких лежить відповідальність за розвиток інструменту, тому що я в якійсь мірі, ну, як сказати, громадський діяч, я волонтер. Я баяном не заробляю гроші, я не працюю як виконавець, не як викладач. Просто я вийшов з цього інструменту, мені це болить. Але ті люди, які завідують кафедрами, очолюють галузі, вони несуть за це відповідальність. Але вони, на жаль, не несуть за це відповідальності. Але історія і майбутні покоління будуть, я думаю, їх судити за це, тому що їм зараз комфортно, вольготно. Вони ще мають навантаження, скажімо, в Київ приїжджають, що вони не мають проблем з абітурієнтами. А вже в інших вузах, наприклад, у Львові, там, чи Одесі, чи Харкові, вже є дуже великі проблеми з вступом студентів, не кажучи про музичні школи і музичні училища. Так. Але тепер, крім інструментарію, ще важлива проблема для того, щоб власне такі кар'єри відбувалися, збувалися і приходили перемоги на конкурсах, власне, можливість знайти хорошого педагога. І, власне, ті діти, які приходять на ваші всеукраїнські фестивалі, вони вже мають таку. За цим, очевидно, за цими прекрасними молодими даруваннями, напевно, стоїть так само велика плеяда хороших педагогів. В Луцьку ми маємо такого педагога, так? Як в інших містах? Ну, так, хто вони, ті люди? Я завжди, коли буваю на передачах, я завжди називаю свого вчителя прізвище, це Щегельський Феофан Григорович. І він не тільки мій вчитель, він вчитель багатьох учнів, які зараз вже є викладачами вузів, які є заслуженими людьми в країні, і просто працюють десь на викладацькій ниві або виконавській, або працюють в інших сферах життєдіяльності людини, не пов'язаної з музикою, але завжди вони в серці несуть ту іскру мистецтва, яку їм привив Щегельський Феофан Григорович. Ну, а я йому доземний уклін, тому що він для мене набагато більший, ніж просто викладач. Звичайно, в наших містах, обласних центрах є такі викладачі. Можливо, навіть, я скажу таку парадоксальну річ, можливо, навіть в меншості стоїть Київ. Як це не парадоксально і не дивно. Тому що, наприклад, в Києві є безліч музичних шкіл, де вже інструменту баян-акордеон не існує.
Наприклад, на конкурсах всеукраїнських, де перемагають наші музиканти, київських училищних студентів не буває. Парадокс. Але це факт. Давайте тепер перейдемо до іншого інструментарію, до квартету саксофоністів, який рік тому чи два роки тому відкривав у нас концертний сезон. І це було незабутнє видовище, і гра їхня була також виняткова. Фантастичні інструменталісти. Я знаю, що ви готували з ними спеціальну програму, і вони виконували один з ваших творів, і ми мали виступити на фестивалі «Стравінський Україна». Цього не трапилось, але сьогодні ми маємо можливість показати фрагмент виконання іншого вашого твору цим скандинавським квартетом. Як ця співпраця у вас з ними складалася? Знаєте, неймовірні музиканти і неймовірні люди. Знаєте, я черговий раз переконуюсь, що оце партнерство високого музиканта і порядної людини, воно дуже часто буває. Буває і не так, але дуже часто буває так. Насправді я, з якоїсь Волині, умовно кажучи, да? Якоїсь України, тій Швеції і так далі, і так далі. Насправді для них не існує якоїсь Волині, якоїсь України, для них існує якість музики. Очевидно, ці твори їм сподобались. І ми довгий час вже співпрацюємо, і вони мені робили цілий концерт моєї саксофонної музики на саксофонному фестивалі в Швеції. Я туди літав, і все було сплачено, і все вони грали, і так далі. Продовжувалася співпраця. Я дуже радий, що вони прийняли пропозицію тоді приїхати і відкрити, власне, свій тур. Це було 4 концерти по Україні в моєму рідному місті. Ви бачили, який це рівень музикантів. Так. І я дійсно вдячний долі, що з такими музикантами є можливість співпрацювати. Після цього туру, як знову ж таки не дивно, мені замовлено було офіційно новий твір для квартету саксофонів. І ось вони його практично десь півроку тому виконали в Києві, знову ж таки, на одному з концертів в Колонному залі імені Лисенка. І вони мають зараз право, ексклюзивне право, цілий рік тільки вони виконувати, я дотримуюсь. А на 2 роки не записувати, ніхто не має права запис робити. Так. Але для мене цього достатньо, тому що вони на такому рівні представляють цей твір, що дай Бог, щоб інші колективи могли його осягнути. Він дуже радикально експериментальний, їм було теж дуже важко. Так, тут ви змагалися їхні інструментальні можливості і ваша фантазія. І так? Не тільки інструментальні, а й театральні. Ви зараз побачите, тому що фінал твору закінчується таким великим театральним шоу. І це дуже гарно сприймалося залом. Просто знаєте, не завжди таке буває. Давайте подивимося.
Володимир Рунчак, композитор, наш співрозмовник сьогодні. І, пане Володимире, кілька слів, власне, про ті конкурси, на яких ви присутні як член журі. Я от бачу тут афішу одного із останніх. Причому з колосальною традицією 19-ті міжнародні зустрічі акордеоністів в Сянуку. Так, так. Отже. Колишні наші терени, до речі. Так. І там поруч є місто Пшемишль, колишній Перемишль, також близьке нам місто. І там також є міжнародний конкурс, я там практично постійно мене не запрошують. А це зовсім недавно, в квітні відбувся там міжнародний конкурс. І, до речі, гран-прі взяв найменший учасник, який був присутній на тому конкурсі, із України. Мало того, він сам із Мар'янки. З того міста, яке для нас є дуже трагічним, дуже сумним. Ця сім'я виїхала звідти 2 роки тому. Так. Ось і цей маленький хлопчик, надзвичайно талановитий, він виграв у Луцьку тут гран-прі на конкурсі, потім поїхав в Дрогобич, виграв конкурс, потім поїхав в Санок, виграв конкурс. Ну, я думаю, що це велике майбутнє нашого українського баяна. А в цьому році вони влаштували мені там, так би сказати, ювілейний творчий вечір. Брали участь наші музиканти. Ну, наша. Вона вже зараз у Швеції, Ірина Сиратюк і скрипалька із Львова Лідія Футорська. Також в концерті інавгураційному брав участь саме Теларі, один із кращих італійських баяністів. Він грав, починав концерт власне моїм твором «Меса Реквієм», який присвячений пам'яті батька. Дійсно, як член журі мене запрошують періодично на міжнародні конкурси, я радий і вдячний організаторам, звичайно. Хоча, знову ж таки, підкреслюю, що я не є діючим баяністом, але, очевидно, комусь це потрібно, раз мене запрошують. Через місяць я їду членом журі на конкурс Боснію-Герцеговину в Сараєво, а в серпні я запрошений в Китай, в Харбін, де я 2 роки також там був членом журі. Так. Я думаю, що ще одна дуже цікава справа пов'язана власне з цими музичними традиціями. Фестиваль, який ви ведете в Києві, 4-й всеукраїнський фестиваль, тут 19-й фестиваль. Причому, якщо йти далі по інших фестивалях, наприклад, в Замості фестиваль джазової вокалістики, до речі, ми з директором джазового клубу імені Мечислава Коша в Замості домовилися, що в цьому році його фіналісти будуть виступати в Луцьку. Вони закінчують в суботу, а на неділю можуть приїхати і пограти, і поспівати тут в Луцьку. Ми дуже близько і бачимо, яка колосальна диспропорція за ці останні 25 років витворилися в дуже багатьох сферах життя. Це, якщо йдеться, власне, і про охорону культурної спадщини, те, як вони працюють з історичними ареалами в тих невеличких містечках, ну, таких, як, скажімо, Сянок і вздовж Бугу, і далі на північ до Підляща. А я вже не кажу про ті концертні зали, які вони побудували за останні 10-15 років. Це фантастичні концертні, прекрасні акустичні концертні зали. Навіть є така унікальна річ, яка мене просто вразила. І до глибини душі, можна сказати. Тому що зеспіл школу музичних імені Оскара Кольберга в Радомі. В місті Радомі комплекс музичних шкіл, який має прекрасний акустичний зал, який має прекрасну будівлю, яку споруджували на кошти Євросоюзу з дофінансуванням польським, але витворили просто феноменальний музичний комплекс. От таке відношення воно просто вражає. І чим більше ти усвідомлюєш, тим більше усвідомлюєш їхні успіхи, тим більше усвідомлюєш, так мовити, те, як ця диспропорція зростає. І тут я не знаю, яким чином цю справу можна вирівняти. Ось, які будуть рецепти, скажімо, ваші з цього приводу. Зараз ви говорили про Санок, Сянок. Ну, що сказати, значить, містечко, як наш Ковель, можливо.
як Ківерці. Значить, стоїть музична школа першого-другого ступня, трьохповерхова школа, так як ви розказували, ідеальна по зручностям. Ніхто не сидить на коридорах, не грає, в туалетах теж не дує. А ми знаємо, в нашому музичному училищі, скажімо так, як я вчився, це все було, і так в консерваторії скрізь це є, на коридорах, так от, коридорні музиканти. Три концертних зали на три поверхи. В кожному концертному залі великий концертний станвей. Я вже не кажу про рухомі частини стін, стелі, міняється акустика для вокалу, для хору, для інструментальної музики, так, для ансамблевої музики, скажімо, міняється спеціально по-іншому трошки акустичні. Так. Ну, цьому треба вчитися. Це треба бачити для того, щоб зрозуміти, в чому специфіка, власне, всієї цієї інфраструктури, яка покликана створити життєве середовище для розвитку того чи іншого жанру чи того чи іншого виконавства. Бо так глибоко, як знаєте, цей предмет ви, ну, мало хто знає. І я думаю, що не всі цікавляться. А ті, кому вдається з наших поїхати на ті конкурси, то вони тут опиняються в ситуації, ну, як ті ж молоді піаністи, коли вони грають на одних інструментах, а коли вони приїжджають на конкурс, вони грають вже зовсім на інших інструментах. Але, Богу дякувати, вони не губляться, і вони можуть іще показати щось дуже і дуже цікаве і цінне. Складно. Хочеться вірити, що в нас колись перестануть красти, що в нас з'явиться дійсно справжній, здоровий національний протекціонізм, що ми станемо справжніми, а не диванними патріотами. І тоді все стане на місце, коли ці компоненти будуть працювати, коли буде закон, і який буде карати однаково і найвищі чини держави, і тих, які просто, пробачте, проїхали, так як скрізь у світі. Проїхався безкоштовно в метро, тебе в Німеччині з собаками забирають, і все. Ніхто не розбирається. Тебе видворяють із країни, або ти платиш такі гроші, що тобі не вигідно. Краще заплатити. Так. Ну, що я можу? Рецептів, ну це одні рецепти. Так. Поважати себе і боятися закону. І тепер про той твір, який ми приберегли на завершення нашої з вами розмови. Знову ж таки, в Києві, в колонному залі. Ну так, цей твір для мене є пам'ятним. Я вже про цю історію неодноразово розказував, але так коротко, очевидно. Я про нього, власне, і забувся, про цей твір. Так. Пройшло 30 років. Я 30 років тому написав симфонію пам'яті Лятошинського, якою я вимушений був, підкреслюю слово «вимушений», закінчувати свою консерваторську освіту, оскільки перша симфонія «Плачів» її не допустили до іспиту, «Світла печаль», друга симфонія, її не допустили до іспиту. Симфонію «Кредо», величезний твір на два відділи звучання, півтори години звучання, також не допустили. Я мусив чимось закінчувати. Я закінчував першою камерною симфонією, за яку поставили неофіційно двійку. Неофіційно, тому що вони мусили переголосовувати кілька разів. В кінці кінців натягнули на трійку. То я вже порахував, що, виходить, якби першу симфонію я представив на державному іспиті, то її б оцінили як мінус один. Потім нуль, потім один, і оце двійка. Ну, так, да, я про неї дійсно забувся, так її оцінили. Оце 30 років тому, у 86-му році, я закінчував консерваторію. Так. І зараз на фестивалі «Київ Music Fest» я диригував з Київським камерним оркестром, один з, скажімо, кращих наших камерних колективів. Я включив цей твір в програму. І єдине, що я додав туди – назву. Не замінив, а додав частково. Mm-hmm. Вона тепер називається «Двіючна-трійчна камерна симфонія номер один». Ось, і перед тим, як почати диригувати свій твір, я повернувся до залу і сказав, що така от історія була, і я прошу вас, шановні слухачі, прийняти перездачу мого державного іспиту і прошу вас бути почесними членами Державної екзаменаційної комісії. Ну, твір ми зіграли, я поклонився, пішов. Потім, коли я виходив вже на аплодисменти, то я побачив, що жал стояв. То, напевно, натягнути на 3,5 мені вдалося.
Ну, зараз наші телеглядачі будуть вирішувати, чи вдалося. Володимир Рунча, композитор, був нашим гостем. Велике йому спасибі. І ми прослухаємо ще один твір. Велике спасибі, що принесли цей матеріал і ці цікаві розповіді і роздуми. Все добре і до нових зустрічей. Щасливо. Thank you.